Вітаємо вас, шановні телеглядачі! Із недільним днем, дорогі брати та сестри! Наступного тижня у середу, 2 вересня, православним календарем передбачено святкування Дня пам'яті останнього з суддів та одного з найперших пророків ізраїльського народу – святого пророка Самуїла, котрий жив у 11 столітті до Різдва Христового. Суддя та пророк Самуїл настільки мудро спрямував усі аспекти життя ізраїльського народу, що саме у його час надзвичайно зміцнились і добробут, і благочестя народу Божого. І сьогодні у нашому випуску ми поговоримо про те, якими характерними рисами відрізняється служіння саме пророка Божого Самуїла від інших пророків, а також про його вплив на подальшу історію обраного Богом ізраїльського народу. У другій же частині нашої телепередачі ми детально згадаємо ті жахливі приниження та гоніння, котрі Православна Церква пережила у повоєнний період 50-60-х років ХХ століття. Гість нашої сьогоднішньої передачі – керівник соціального відділу Кіровоградської єпархії, протоієрей Андрій Бобрик. Слава Богу, шановні телеглядачі! Після Мойсея в ізраїльського народу не було такого лідера, який би в собі поєднував роль священика, пророка, вождя, законодавця і суддю, щоб зумів у черговий раз вивести його із рабства. В особі Самуїла ізраїльський народ нарешті знайшов такого вождя, який, подібно до Мойсея, вів свій народ до Бога. Ось такими словами богослов і біблеїст ХХ століття протоієрей Олександр Мень визначає епохальне значення пророка і судді Самуїла в політично-релігійному житті юдеїв. Пророк Самуїл був 15-й і останній суддя ізраїльський, котрий жив у 11 столітті до Різдва Христового. Він був покликаний самим Богом у Скинії, яку був відданий батьками на служіння Господу. При теократичному правлінні судді Іллії. І саме в той момент, коли юдейський народ переживав як соціальну, так і духовну кризу, ізраїльтяни поступово почали переймати від сусідніх народів їхні звичаї, вірування, що призвело до відступу від батьківської віри в єдиного Бога. За цей страшний гріх Господь для напоумлення допускає юдеям зазнати багато лихоліть від філістимлян, які зробили їх своїми підданими. Старий священник Ілля вже не зміг згуртувати боговибраний народ і достукатися до їхніх сердець, щоб ті покаялись і стали на шлях заповідей Божих. Така місія була покладена Господом на пророка Самуїла, який народився від матері Анни, однієї з двох дружин Елкана. Анна довгий час залишалася бездітною і терпіла образи та насміхання зі сторони іншої дружини. Бог почув її молитви і благословив Анну стати матір'ю, народити сина, якого назвали Самуїлом, що означає «випрошений у Бога». Очоливши народ свій, пророк Самуїл зумів підняти його на боротьбу проти загарбницького ворога і відмовитись від язичницьких богів. Але у цьому йому допомагали общини синів пророчих, які ж він і сам створив. Самуїлу вдалося звільнити всі міста із-під влади ворога і очистити юдейську релігію від язичницьких елементів. Він 40 років правив ізраїльським народом як суддя, пророк і політичний лідер. По суті, в той період була справжня, реальна теократія, коли керував народом сам Бог через пророка. Адже із Біблії нам відомо, що Самуїл був удостоєний розмовляти самим Господом. Але наприкінці життя пророка Самуїла відбулася трагічна подія – політичний переворот, відмова від теократії і перехід до монархії. Чому це трагічна подія в житті ізраїльського народу? Тому що Священне Писання називає цей вчинок зрадою і відреченням від Бога. В першій книзі «Царств», 8 розділ, 7 вірш, ми читаємо: «І сказав Господь Самуїлу,
Послухай голосу народу в усьому, що вони говорять тобі, бо не тебе вони зреклися, а мене, щоб я не царював над ними». Як же все це відбулось? Коли суддя Самуїл зістарився, він на своє місце поставив керувати юдейським народом своїх синів. Але вони, як і сини попередника, пророка Іллі, були непридатними до цього служіння. Говорячи сьогоднішньою мовою, вони брали хабарі і звершували несправедливі суди, що й обурило весь народ, який прийшов до пророка Самуїла і почав вимагати, щоб той їм помазав для Ізраїлю царя, котрий буде правити ними. Приводячи паралелі між синами, автор книги «Царств» хоче нам донести дуже важливу істину, а саме, що як і духовні дари, так і людські таланти керувати народом не передаються по спадковості. Справжнім лідером народу може стати лише та людина, яка своїм життям заслужила благовіління Боже і отримала від нього необхідні здібності. Пророк Самуїл, будучи противником монархічного устрою, адже все своє життя він віддав тому, щоб побудувати в юдейському суспільстві справжню теократію. Все ж таки, по слову Божому, приходить до усвідомлення, що його народ вже неспроможний жити за встановленими Господніми законами. І на старості літ дуже енергійно береться за встановлення нової системи управління. Самуїл став героєм двох періодів, максимально позитивно вплинувши на хід подій в обох. За Господньою вказівкою знайшов гідного претендента і поставив Саула земним царем ізраїльського народу. Але перед тим, зібравши всіх юдеїв в місті Масифі, виступив із промовою, у якій застеріг ще, що при монархічній владі дуже часто люди страждають від деспотизму. Після цього Самуїл зняв із себе звання судді і пішов доживати свій вік у рідне місто Раму, де й на 88-му році життя помер і був там похоронений. Правління першого ізраїльського царя Саула, поки він виконував заповіді Божі і прислухався до настанов пророка Самуїла, проходило успішно і благополучно. А як тільки він, за прикладом царів східних держав, захотів стати верховним жерцем і почав діяти самовільно, не прислухаючись до настанов пророка, та порушував заповіді Божі, від нього відійшов Дух Господній. І з помазаника він перетворився на злочинця, як перед людьми, так і перед Богом. Життя його закінчилось трагічно. Напевне, така доля чекає будь-якого правителя, якщо той нехтує законом свого народу і заповідями Божими. Саме на прикладі царя Саула Біблія вказує нам на небезпечну тенденцію монархів зосереджувати у своїх руках і кесареве, і Боже. Останній суддя і перший пророк з ізраїльського народу Самуїл – це унікальна особистість, якій вдалося не лише визволити юдеї від загарбницького полону, а й об'єднати єдиною релігію в Бога і закласти фундамент зародженню сильної держави. Будемо пам'ятати заповітні слова великого пророка про те, як потрібно будувати щасливе суспільство. В першій книзі «Царств» 12 розділ, 24-25 вірші, пророк Самуїл пише: «Тільки бійтесь Господа і служіть Йому істинно. Якщо ж будете творити зло, то і ви, і цар ваш загинете». Дякую за увагу, дорогі брати та сестри. До нових зустрічей в ефірі. Господа нашего Иисуса Христа, Его непрестанно окружали люди, обремененные многими заботами, скорбями и болезнями, мытари и грешники, нищие и убогие. Никого из них не отвергал Спаситель, простирая на всех свою божественную любовь. От прежних духовных вождей, книжников и фарисеев,
эти люди встречали по отношению к себе лишь презрение и брезгливое высокомерие. Само прикосновение к грешникам для фарисеев считалось осквернением и требовало ритуального омовения. Видя, что Христос общается с грешниками, духовные вожди еврейского народа роптали на Иисуса. В ответ на возмущение Христос предложил фарисеям несколько притчей о любви Бога каждому кающемуся грешнику и той радости о спасении человека, которая наполняет небеса. Кто из вас, имея 100 овец и потеряв одну из них, не оставит 99 в пустыне и не пойдет за пропавшую, пока не найдет ее? А найдя, возьмет ее на плечи свои с радостью и, придя домой, созовет друзей и соседей и скажет им: «Порадуйтесь со мною, я нашел мою пропавшую овцу». Сказываю вам, что так на небесах более радости будет об одном грешнике кающемся, нежели о 99 праведниках, не имеющих нужды в покаянии. Для усвоения этой истины Господь предложил слушающим и другую притчу. У одной женщины было 10 драхм, серебряных греческих монет. Потеряв одну из них, женщина зажгла свечу и начала старательно искать монету. Найдя драхму, она возрадовалась и созвала подруг и соседок, чтобы и они порадовались вместе с ней. Так, говорю вам, бывает радость у ангелов Божиих и об одном грешнике кающемся. Сказал в заключение Христос. Следующей притчей, которую Господь поведал своим слушателям, была притча о блудном сыне. Радость Бога о кающемся грешнике Христос уподобил в ней радости чадолюбивого отца. У одного человека было 2 сына. И сказал младший из них отцу: «Отче, дай мне следующую мне часть имения». И отец разделил им имение. Взяв полагающуюся ему часть имения, младший сын удалился в чужую страну. Живя распутно, он быстро расточил отцовское наследство и стал голодать. Чтобы не умереть, заблудший человек был вынужден наняться на самую унизительную для иудея работу – пасти свиней. Он даже готов был питаться тем, что ели свиньи, но ему не давали и этого. В этом бедственном положении юноша вспомнил о родном отчем доме. Там он был окружен любовью, довольством, почетом со стороны многочисленных слуг. А теперь он сам слуга, голодный, униженный и отверженный всеми, и сам виновник случившегося. Тогда юноша решил: «Встану, пойду к отцу моему и скажу ему: «Отче, я согрешил против неба и пред тобою, и уже не достоин называться сыном твоим. Прими меня в число наемников твоих». Все это долгое время любящий отец непрестанно ждал возвращения своего блудного сына. Часто выходил он на дорогу и смотрел вдаль, не покажется ли его любимое чадо. И вот, наконец, он увидел своего возвращающегося сына. Отец побежал ему навстречу, обнимал и целовал его. Сын же сказал ему: «Отче, я согрешил против неба и пред тобою, и уже не достоин называться сыном твоим». Не дав ему закончить своей покаянной речи, отец повелел слугам принести для юноши лучшие одежды. И, надев на его руку перстень, знак власти, отец восстановил его сыновнее достоинство. В честь возвращения блудного сына он приказал устроить большой пир. Подобно этому милостивому и великодушному отцу, Господь принимает раскаяние каждого грешника
и подает дары своей спасительной божественной благодати. Бог есть любовь. Он ждет нашего обращения и покаяния. И когда мы, подобно блудному сыну, возвращаемся с греховного пути на путь служения Богу, Он радостно встречает нас и покрывает все наши прегрешения своей великой божественной любовью. Отець Андрій, у нашій рубриці «Відповіді священника» ви часто розповідаєте нашим телеглядачам, як про важливі етапи становлення церкви у перші століття її існування, так і про ключові події з новітньої церковної історії. Не могли б ви сьогодні розповісти нашим телеглядачам про те, якими були відносини церкви і держави у післявоєнний період, а також про те, що відбувалось із церквою під час хрущовських гонінь, що мали місце у 50-60-х роках ХХ століття. Концтабори та тюрми були переповнені і під час війни, і після її завершення. Вже після смерті Сталіна у 1953 році, у часи Хрущова, в ув'язненні залишалось чимало представників духовенства, особливо тих, хто відмовився дати підписку про повну лояльність церковному курсу патріарха Сергія Старогородського, котрий було впроваджено після собору 19 вересня 43-го року і котрий був направлений на співпрацю із радянською владою. Насправді, полегшення для існування церкви, котре начебто було даровано Сталіном, це у певній мірі є нічим іншим, аніж історичним міфом. А ті обіцянки Сталіна з приводу потенційної свободи церкви, котрі той озвучив на зустрічі з єпископатом у вересні 43-го року, насправді виявились цілковитим блефом та оманою. Про це говорять об'єктивні історичні факти. Якщо на окупованій німцями території було відкрито більше ніж 7 тисяч православних храмів та 29 монастирів, то на територіях, котрі ніколи не підпадали під владу окупантів, було відкрито менше ніж 1500 храмів і лише один монастир – Трійця Сергієва Лавра. По архівах неважко прослідити, що навіть у найкращі для церкви часи з 44 по 49 роки клопотання вірян про відкриття храмів, з котрими ті звертались до представників місцевої влади, задовольнялись менше ніж на 10%. Ще за часів Сталіна, вже починаючи з 47-го року, відбувається поступове, але невпинне скорочення кількості діючих храмів та монастирів. Крім цього, у 48-му році по країні пройшла ціла хвиля арештів видних та впливових церковних діячів. Так, 4 вересня заарештували вже у четвертий раз архієпископа Оренбурзького Мануїла Лемешевського, котрого 16 квітня було засуджено до 10 років та відправлено до Мордовської колонії. У липні того ж 48-го року було заарештовано відомого місіонера, митрополита Нестора Анісімова, котрий, до речі, з 58-го року був правлячим архієреєм тоді єдиної нашої Кіровоградської та Миколаївської єпархії. У тому ж таки році був позбавлений волі інспектор МДА архімандрит Веніамін Мілов, надзвичайно вимогливий до себе чернець-аскет, випускник дореволюційної академії, а також багато інших видатних церковних діячів. І війна атеїстичного режиму проти православної церкви мала не тільки характер прямого силового тиску. Окрім цього, велась потужна інформаційно-пропагандистська війна. Наприклад, у 1947 році газета «Комсомольська правда» нагадала зі своїх сторінок читачам про те, що членство у комсомолі є абсолютно несумісним із вірою в Бога. Звичайно, це малось на увазі й раніше, але протягом досить тривалого часу на цьому публічно не зосереджували уваги. У 1951 році досить вражаючим тиражом було надруковано брошури із такими характерними назвами, як, наприклад, «Релігійні забобони та їхня шкода», «Реакційна суть релігійних ідеологій» і так далі. Після смерті Сталіна у 1953 році
Декого із заарештованих раніше видних церковних діячів таки було звільнено. Серед них був і авторитетний ієрарх Руської церкви, єпископ Афанасій Сахаров, котрий, за його власними згадками, загалом провів в ув'язненні 254 місяці. Однак пропагандистська машина радянської влади працювала, не покладаючи рук. Зокрема, вона поклала чимало зусиль на те, аби під шаленим тиском схилити деяких священників до публічного зречення священного сану. Приблизно 200 служителів алтаря згодились на це і стали авторами пропагандистських книг та брошур, котрі містили в собі псевдонаукові нападки на релігію. Деякі з колишніх священників, в знак подяки за свою зраду церкви, були облагодіяні високими, хоча навряд чи бодай у якійсь мірі заслуженими науковими ступенями. Новий удар по всім релігійним групам Радянського Союзу, але переважно, звичайно, по православній церкві, як по домінуючій конфесії, було спрямовано вже при Хрущові. Чисельність діючих православних храмів скоротилась від 13,5 тисяч у 59-му році до 8 тисяч на момент усунення Хрущова від влади у жовтні 64-го. Ось які цифри наводить професор Дмитрій Поспеловський у своїй чудовій праці під назвою «Руська православна церква у 20-му столітті». За один рік, з 1 січня 60-го року по 1 січня 61-го року, загальна кількість православних храмів по країні скоротилась на 1392. Пропорційно більше всього постраждала Білорусія, де кількість діючих церков скоротилась на 212, з 944 до 732. Кількісно ж Україна – з 8207 до 7462, тобто на 745 храмів. За весь рік не було відкрито жодного храму. У іншому своєму глибокому та вичерпному дослідженні під назвою «Тоталітаризм та віросповідання» професор Поспеловський наводить наступні дані. Між 1961 та 1965 роками було закрито 5 з 8 семінарій Руської церкви, а кількість монастирів була скорочена з приблизно 60, що лишались на кінець 50-х років, до 17 на початок 80-х. І важливо відмітити також, що радянська влада була неабияким чином занепокоєна тим, що у повоєнні роки спроби поступити на навчання до православних семінарій здійснювалися з боку тих молодих людей, котрі вже мали вищу світську освіту і професію, і навіть з боку тих, хто був членом комсомола. Такі факти, звичайно, самі по собі ставали помітним та досить болісним ударом по антирелігійній пропаганді. І тому радянська влада робила усе можливе, аби не допустити вступу до духовних шкіл найкращих представників радянської молоді. Крім того, відомство під назвою «Рада у справах Руської церкви» у 59-му році висловило гостру занепокоєність тим, що студенти православних духовних шкіл занадто часто, з точки зору Ради, писали дипломні та кандидатські праці саме з морального богослов'я, розвиваючи у своїх дослідженнях думки про те, що, наприклад, батьки повинні активно виховувати дітей у релігійному дусі і так далі. Подібні тенденції, з точки зору атеїстичного режиму, звичайно ж, не могли вважатись прийнятними. Після відставки Хрущова гоніння на Церкву Христову, слава Богу, вже не мали такого шквального та систематичного характеру, як у попередні періоди радянської історії. Однак, тим не менш, у часи наступників Хрущова було закрито ще загалом близько 1500 храмів. Тому, виходячи з усіх оцих вище перерахованих фактів та історичних свідчень, ми цілком можемо зробити досить справедливий висновок про те, що таких глобальних кривавих гонінь, котрі мали місце у 30-ті роки ХХ століття, коли кількість православних храмів скоротилася із 30 тисяч у 29-му році до лише кількох сотень у 39-му році, вже в той час не було. Але тим не менше, говорити про повну лояльність радянської влади до церкви у повоєнний період все ж таки не доводиться. І тому розхожа фраза про так звану хрущовську відлигу, котра начебто наступила після правління Сталіна, принаймні по відношенню до церкви, по суті є
хоч і популярною, але все ж таки міфологемою, котра зовсім не відповідає, як ми бачимо, об'єктивним історичним реаліям. Особливу цікавість у зв'язку із згадуваним нами сьогодні пророком Самуїлом має той факт, що саме під час його правління ізраїльтяни відкрито виявили недовіру до Бога. Вони висловили Самуїлу своє небажання жити під безпосереднім керівництвом Божим і почали вимагати, щоб Самуїл поставив їм земного царя – людину, замість царя небесного. Сам Господь пророчо попереджав представників свого народу наступними словами. «Стогнатимете тоді від царя вашого, котрого ви обрали собі, і не буде Господь відповідати вам тоді». Але ізраїльтяни не послухали Господа Бога. Врешті-решт над Ізраїлем Самуїл поставив першого царя – Саула, котрий приніс чимало страждань народу Божому. Отже, ми бачимо, що бажання мати царя – це було ніщо інше, аніж форма зради по відношенню до Бога та відступлення від Нього. Тому з біблійної точки зору царське самодержав'я – це далеко не найефективніша і вже точно не єдина можлива форма державного устрою, як до цього дня і досі вважають деякі православні прихильники повернення до монархії. Головне для справжнього християнина – не виховувати в собі рабське поклоніння земній владі, а усвідомлювати верховенство над собою небесного царя, творця неба і землі, чия воля і чиї накази повинні бути для нас первинними та мати для нас беззаперечний авторитет. Усього вам найкращого, дорогі друзі! До нових зустрічей в ефірі, шановні телеглядачі!